Організували порно веб-студію в орендованій квартирі в Києві. Поліцейські вийшли на слід зловмисників, які намагалися заробити в обхід закону. Для цього вони орендували квартиру і взяли на так звану роботу модели та адміністратора. Ось організаторами порнобізнесу виявилися молодики, які вже мали досвід подібної діяльності. Раніше працював на студії, потім вирішив відкрити свою студію. Як ви попали на ту студію? Значить, попав я на студію, йшов в конкурс, набор на менеджер по персоналу. Написано, що треба було шукати моделей в соціальних мережах. Попрацював я приблизно півроку і зрозумів, що можна відкрити свою студію. Почав займатися вже своєю діяльністю. За словами організаторів, дохід дівчат становив 40% від заробленого, решта суми йшла керівництву віртуальної порностудії. Свою продукцію вони розміщували на спеціальних порносайтах. Під час обшуку копи вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони та банківські картки. Встановлено, що в порностудії працювало 8 дівчат. Еротичне відео, з якими транслювалось в режимі онлайн. Хвилина цих розваг коштувала $5 США. Також нами встановлено, організатори порнобізнесу – це 23-річний уродженець Полтавської області та 34-річна киянка. Їм повідомлено про підозру та судом обрано міру запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту.